Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. Близько 18-ї години на вулиці Злуки, 5, легковий автомобіль збив чоловіка 1969 року народження. А також у випуску про таке. Під Міністерством фінансів сьогодні провели акцію «Мінфін запали свічку». У розгляді справи мами 5-річного Рената Хасана Анни Хасан Тернопільський окружний адміністративний суд оголосив перерву до 18 вересня. 60 дітей англомовного табору «Go Camp» на Тернопільщині провели прощальну вечірку та зібралися у коло єднання. О 17.50 на вулиці Злуки, 5, легковий автомобіль «Део Ланос» збив чоловіка 1969 року народження, повідомив лейтенант поліції Олександр Кулініч. Пішохід переходив дорогу у невстановленому місці. За кермом був водій 1994 року народження. Його направили на проходження експертизи, щоб перевірити, чи був він у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Виклик про ДТП надійшло в 17 годині 50 хвилин. Тут одразу приїжджав патрульний автомобіль, який одразу зупинився інший. Водієві на момент ДТП було 24 роки, потерпілому 48. Потерпілого забрала бригада швидкої допомоги номер 16 і доставлений в першу міську лікарню. За попередньою інформацією, перелом ключиці та струс головного мозку. Це відео із місця події на Злуки, 5, біля автомийки, зняте о 19.30. Поспілкуватися із водієм нам не вдалося, його вже забрали до відділку поліції. Правоохоронці встановлюють деталі аварії. І ось що нам сказав очевидець аварії Ігор Довбуш. Людина переходила з тої сторони, а машина їхала з зупинки, розумієш? І коли машина виїжджала, його вдарило. Ніхто не знає, на якій швидкості він їхав, що він робив, але факт в тому, що машина збила людину, все. То, що ми бачили. І пішохід сам винуватий був в тому випадку, коли переходить неправильну місію, де не переходить. Просто шкода водія, розумієте? Водій не винуватий в тому випадку. Травмованого госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою, переломами ребер до першої Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги, повідомив лейтенант поліції Олександр Кулініч. Ми телефонували у лікарню, щоб дізнатися стан чоловіка. Відповіді нам не дали, мотивуючи це тим, що це закрита інформація. Під Міністерством фінансів сьогодні провели акцію «Мінфін запали свічку». Хворі на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит вимагали фінансування на закупівлю ліків для дорослих пацієнтів. Наразі лікуванням за державний кошт забезпечують лише дітей, каже голова громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Галина Павук. Після досягнення 18-річчя пацієнти змушені самостійно оплачувати лікування. Більшість хворих через високу вартість лікування припиняють терапію. Далі у сюжеті. Учасники акції зібралися біля Міністерства фінансів з плакатами «Життя до 18, а що далі?», «Мінфін, запали свічку». Принесли з собою символічний торт із запаленою свічкою. Як розповіла голова громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Галина Павук, у 2017 році від первинного імунодефіциту померло 8 дорослих хворих. У 2018-му вже 3. Прийшли сюди, щоб їх почули. Нас підтримують дорослі лікарі-імунологи з усієї України. Нас підтримують всі дитячі лікарі-імунологи. Нас підтримують завкафедри, які мають спеціальність саме імунології. Нас підтримують, тобто, вся медична спільнота. І ми саме коли згуртувалися, ми вирішили, що потрібно боротися за життя наших молодих людей. І ми от саме тепер писали звернення. Рік назад, півтора року назад, ми проводили прес-конференцію, де залучали і урядового повноваженого, і урядового повноваженого, і професорів ми залучали. Тобто ця проблема піднімається. Піднімається вже не один рік. І я не сподіваюся, ми всі сподіваємося, що нас почують. Володимир Литовченко приїхав, щоб долучитися до акції зі Львова. Він хворіє на імунодефіцит з дитинства. Грошей на лікування немає.
можна побачити, погано заживають рани, без лікарства дуже важко. Переважно на антибіотиках, то що імуноглобулін закупити практично неможливо. На даний час тільки на антибіотики в місяць йде приблизно біля 1000 гривень. Серед учасників акції і Ольга Меуш з Тернопільської області. Вона – мама хворої на імунодефіцит 18-річної дівчини. У мене дочка хворіє імунодефіцитом. Цього року їй виповнилось 18 років, і перед нами стала проблема забезпечення лікарськими засобами, тобто імуноглобулінами. До 18 років ми забезпечувалися, а зараз припинилося. От ми кожного дня боїмося за завтрашній день. Ми звертаємося зараз до Міністерства фінансів, щоб виділили гроші на лікування, тому що до Міністерства фінансів вже звертаються кілька років, але завжди ми позитивного результату не отримували. Як повідомила телефоном Ольга Меуш, мама 18-річної дівчини хворої на первинний імунодефіцит, до учасників акції із Міністерства фінансів України ніхто не вийшов. Після того мітингарі зайшли до міністерства. Там їм повідомили, 22 серпня відбудеться погоджувальна рада між їхнім відомством та Міністерством охорони здоров'я України, під час якої планують вирішити проблему. Остаточний результат мають повідомити 23 серпня. Якщо сторони не дійдуть згоди, то планують провести трьохсторонню погоджувальну раду за участю представників громадської організації «Рідкісні імунні захворювання», каже Ольга Меуш. Журналістам Суспільного у Мінфіні коментувати ситуацію відмовилися, сказали, що відповідь дадуть після офіційного запиту. Запит відправили, його там поки що вивчають. У розгляді справи мами 5-річного Рената Анни Хасан – Тернопільський окружний адміністративний суд оголосив перерву до 18 вересня. Зазначу, жінка подала позов, аби скасувати наказ Управління освіти і науки Тернопільської міської ради щодо оплати іногородніх дітей за навчання у дошкільних закладах міста. Більше інших документів ви не бажаєте. Матеріалів справи Тернопільської міської ради. Суд оголошує перерву у розгляді даної справи у підготовчому судовому засіданні до 10.00 18 вересня 2018 року. У нас вимагають оплату за садочок, тих 1215 і харчування. Це для нас дуже велика сума. Наприклад, як для мене, я сама з дитиною, щоб заплатити такі суми, це забагато для нас. Те, що ми не прописані, це одне. Я офіційно працевлаштована, також платимо податок в міський тернопільський бюджет. Ми не могли стояти осторонь адвокатури для того, щоб такі беззаконня подальшому продовжувалися на Тернопільщині, в Тернополі, і пред'явили відповідний позов, сприяли в пред'явленні відповідного позову, в даному випадку, матері Хасана Рената, яка виступає його законним представником, а вже, відповідно, я як адвокат представляю її в цьому процесі. Цей наказ, крім того всього іншого, запроваджує трирівневу дискримінацію. Дискримінацію за місцем проживання, бо ми кажемо, що ті, хто проживають не в місті, хто зареєстровані не в місті Тернополі, вони мають оплачувати, тобто за місцем проживання відбувається дискримінація. Дискримінація за місцем роботи, бо працівники комунальних служб звільнені від такої оплати, і дискримінація за майновим статусом. Понад місяць для цієї справи є надто тривалим, тому що починається навчання, і як і вже було, батьки вимагатимуть сплати коштів, хоча наказ і оскаржиться. Тому ми пред'явимо відповідні заяви про зупинення дії оскарженого наказу до моменту набрання рішення в законну силу, оскільки ми маємо пам'ятати, що не тільки цим судом закінчиться, а скоріше все буде подана апеляція, а Львівський апеляційний адміністративний суд дуже довго слухає справи, це може бути і понад півроку. Тому нам дуже важливо зупинити дію оскарженого наказу, щоб ми просто зафіксували цей спір на даний час, і ніякі протиправні дії не могли бути вчинені до малолітніх дітей.
Сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання суду і не назвав свого прізвища. Зазначу, 7 червня 5-річного Рената Хасана вихователі не впустили в дитсадок через те, що його мати не заплатила за навчання. За наказом міського управління освіти, 1 червня іногородні діти із населених пунктів, які не підписали угоди про міжбюджетний трансфер і не оплачують навчання своїх жителів у Тернополі, за відвідування дошкільних навчальних закладів у місті мають платити 1215 гривень. На цих кадрах, знятих 8 червня, бачите, як Анна Хасана разом з активістами Автомайдану прийшли в садочок номер 20 і вимагали допустити 5-річного Рената Хасана до занять. Тоді дирекція дошкільного закладу дитину у садок впустила. Не робіть кіно. Зіна Олегівна, пішли. Скажіть, будь ласка, прокоментуйте ситуацію. Ми надалі будемо відслідковувати цю тему і повідомлятимемо про перебіг судової справи щодо скасування рішення міського управління освіти і науки міської ради про оплату іногородніх дітей за навчання. Сьогодні на дорозі біля Кременця у напрямку Рівненської області сталося ДТП. Зіткнулися фура «Рено» і легковий автомобіль «Хюндай». На лінію 102 надійшло повідомлення про аварію о 12:30. Водій автомобіля «Хюндай» загинув. Це тернополянин 1972 року народження. Поліцейські встановлюють причини ДТП. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. 60 дітей англомовного табору «Go Camp» провели прощальну вечірку та зібралися у коло єднання, адже літній табір залишає волонтерка з Єгипту Ея Еларіс, яка разом із двома волонтерами із Сполучених Штатів Америки навчала дітей англійської мови у Збаразькій школі номер 1. Діти зібралися у коло навколо імпровізованого багаття, щоб попрощатися з волонтеркою з Єгипту Еєю Еларіс. Також провести її та волонтерів Сполучених Штатів Америки прийшла учениця англомовного табору «Go Camp» Софія Здор. У таборі було дуже цікаво, насправді, тому що кожного дня ми вивчали нові теми, ми вивчали нові слова через гру. І так як я знаю англійську досить непогано, я навіть дізналася щось нове для себе. Я думаю, що волонтерам також сподобалося працювати з нами, тому що я сама бачила, що наші діти дуже добре сприймають новий матеріал і люблять дізнаватися щось нове. Учні вручили волонтерам подарунки та малюнки. Так, кожного разу важко покидати. Сумно було як минулого року, так і цього. Я говорила з ними англійською, і вони зі мною теж. Грали разом, насолоджувалися англійською. Ця мова не є важкою, я вчила їх любити цю мову. Звичайно, що я повернусь, це вже мій другий рік тут. І, можливо, я приїду і наступного року. Разом з учнями волонтерка із Сполучених Штатів Америки Марія Дауні виконала українську пісню, яку вивчила у літньому таборі «Go Camp». Мені дуже сумно покидати цей табір. Я зустріла тут багато чудових людей і неймовірно провела тут час. Ми намагаємося настільки, наскільки нам самим вистачало знань. Я думаю, робили ми це досить успішно, з чудово проведеним часом. Я думаю, що це сталося завдяки тим людям, яких я тут зустріла. Волонтерка з Єгипту Ея Еларіс їде додому з англомовного табору. Сьогодні діти провели прощальну вечірку. Богдан Буденчук, Андрій Прокоп'єв. Новини. Табори «Go Camp» ініціювала міжнародна організація «Go Global» спільно із Міністерством освіти і науки. В Україні табір розпочався 6 серпня і діятиме до 17 серпня. 60 учасників соціального проєкту «Єднання поколінь» готуються до річниці створення об'єднання, яке відзначатимуть у перший тиждень жовтня. «Єднання поколінь» беруть участь люди віком від 55 років, а навчає їх молодь. Сьогодні вивчали танець «Фламенко». Захід відбувся у Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка, що на проспекті Злуки в Тернополі. Детальніше у матеріалі Світлани Лазорик. У проєкті беруть участь люди від 55 років. Сьогодні вони із тренером вивчають іспанський танець «Фламенко».
Коли я підбирала репертуар, я дивилася те, що можуть ці люди не професіонали, вони не дехто, можливо, колись займався хореографією, але потрібно було підібрати такий стиль напрямок хореографії, який вони зможуть освоїти, щоб це не була сильно велика нагрузка. Заняття тривають не більше години. Люба Ковальчук у проєкті півроку. Дуже сподобалося, тому що воно дає позитив для душі і тіла. Це є одночасно. Ну і взагалі навіть часом бути в будь-якому товаристві. От у мене вчора була дуже гарна забава. І вміти танцювати навіть в будь-якому віці – це завжди прекрасно. Тернополянин Володимир Іськів дізнався про клуб від сусіда. Вийшовши на пенсію, у такий спосіб проводить дозвілля. Одинокість – це досить серйозна проблема, і з нею треба боротися. А боротися можна з тим, якщо ти з кимось познайомишся. Можна буде дружити, можна буде займатися. Щойно закінчилася танцювальна розминка. І буквально зараз за моєю спиною ви можете побачити, як присутні розучують танцювальні рухи запального танцю «Фламенко». Такі зустрічі проходять тут двічі на тиждень – в середу і неділю. Цього місяця учасники розпочали підготовку до святкування річниці цього об'єднання. Хто, наприклад, не танцює, той пише вірші, або складає гумурески, або придумує щось інше. Що вони можуть зробити, там, чи співати, чи там, щось долучитися і активно прийняти участь в святкуванні. До проєкту долучається і перша леді Тернополя 2018 року Андріана Бурміцька. У мене давно така ідея на рахунок людей похилого віку. Завжди мені було дуже шкода, і я бачила це все. І ще до цього у мене в Києві були моменти, коли я організовувала виїзди для одиноких людей. І там я також розвозила якісь пакети з їжею. Я просто це все бачила, і в мене серце розривалось. І зараз є можливість якось до цього долучитись в Тернополі, то чому ні? Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини. У Тернополі завершився шостий всеукраїнський тур із греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації греко-римської боротьби Тернопільської області Євгена Ворка. Серед тернополян – Володимир Войтович, який змагався у категорії 55 кілограм, виборов третє місце, обігравши спортсмена із Луганщини. А Олег Дикий у категорії 60 кілограм програв супернику із Краматорська. Мені сподобалось, я з ним борюся перший раз. Те, що я хотів спробувати, що я намагався зробити, я то спробував. Ну, не вистачило мені зовсім чуть-чуть. Надіявся, що краще виступлю. Набагато. Ну, але це я надіявся. Вже бачу результат. І бачу свої помилки, над чим я буду ще більше працювати. Тобто, тільки по хаті тепер треба. Щоб на наступний раз бути кращим за всіх. Це всього лише третє місце. Хотілося б більшого, хотілося б першого. Тим більше знаючи, що можна було. Дуже сильний суперник попався мені. В другій стадії чемпіоном світу боровся. Все добре було, виконав вказівки тренера, тому став третім завдяки підтримці, завдяки підсказкам тренерів, за цією атмосферою, це рідне моє місто. Як може бути без медалі, відповідальність залежала на мені. Сьогодні до кінця доби і завтра на Тернопільщині синоптики прогнозують грози, подекуди град. До кінця сьогоднішньої доби шквали 15-20 метрів за секунду. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось.